Ми зібралися 18 червня, тиждень попрацювали тут в Івано-Франківську і зараз виїжджаємо на збори в Яремці, де пробудемо там 10 днів. Будемо готуватися більш на підтягувати фізичні якості футболістів і приїдемо сюди, і ще у нас буде 2 тижні до першого матчу чемпіонату України серед команд першої ліги. В цілому хлопці налаштовані дуже так позитивно на роботу, бо ми зразу, як кажуть, почали нагрузки. Серйозні, бо тому що ми прекрасно розуміємо, що таке є перша ліга, це не друга ліга. І тут ми зрозуміло, щоб виконувати ті тактичні плани, які я хочу застосовувати у першій лізі, це необхідно мати фізичну підготовку дуже на хорошому рівні. Про останні зміни трансферні, власне, от хто прийшов, хто покинув команду. Ну, ви знаєте, що ми завжди шукаємо наших футболістів, які грають за межами Івано-Франківської області, і нам вдалося зараз запросити 3 футболістів, які мають виступи безпосередньо в першій лізі. Це у нас прийшов Цюцюра Василь, який був його останній клуб, це Охтирка Нафтовик. Прийшов футболіст, який грав у Сумах, це Квасний Микола, він сам родом із Долини, теж хлопчик, який має досвід першої ліги. І ми запросили футболіста з Польщі, це Лаврух Святослав, він теж грав колись в мене в команді Заніку Івано-Франківськ, а останній час він проводив у чемпіонаті Польщі. Це в нас такі були 3 футболісти, які поїдуть з нами на зборах. Що стосується футболістів, які залишили нашу команду, то ми не хотіли розставатися, але закінчилися контракти це у Дербаха Василя і Кузьміна Романа і у Васеби Андрія. Вони не захотіли лишатися в команді і самі відмовилися від наших послуг. І ми з ними, як кажуть, ну, закінчиться контракт, вони з нами на збори не поїдуть. Тобто це було їхнє рішення, ну, продовжити кар'єру в інших командах? Так, це було їхнє рішення, не знаю, зв'язано з чим, але кожен, самі прекрасно розумієте, кожен футболіст шукає щастя, де він думає, де краще. І вони мають якісь запрошення, не знаю, де, яка команда, але ми з ними поговорили, хотіли їх переконати, вони не згодилися. Ну, це вже, як кажуть, час розставити точки над «і», будемо бачити, чи вони зробили правильний вибір, чи неправильний вибір, хоча хлопці молоді, хлопці перспективні і досить непогано виглядали в нашій команді. Але незамінних футболістів немає і ми, як кажуть, це вже шлях пройшли, зараз ми взяли нових футболістів і та команда, яка залишилася, у нас, бачите, у нас дуже досвідчена команда. Є і молоді футболісти, і досвідчені. Я думаю, що це повинно нам допомогти добитися позитивного результату в першій лізі. Це вже остаточний склад, чи будете ще когось шукати, чи де які позиції потрібно підсилювати, на вашу думку? Ну, ви знаєте, у нас було в тому чемпіонаті, я хотів, щоб було на кожній позиції 2 футболісти. І у нас була проблема з лівим захисником, бо у нас тільки Вітя Яневич, який був лівоногий, і в нього заміни не було. І добре, що він відіграв весь сезон без травм, без всяких карточок, що дуже стабільно, але все рівно йому треба була конкуренція. Ми взяли на це місце це Квасний Микола, він теж лівоногий, бо зараз футболістів лівоногих дуже мало. У нас була проблема, ми знаємо прекрасно, з Худов'яком, бо тому що тільки він не грав, у нас одразу обідняла атака. Ми запросили на це місце Цюцюру Василя. Теж я рахую, що дуже, дуже здорова конкуренція, і Худобяк буде себе проявляти краще, і Василь Цюцюра такий футболіст, який може багато забивати. І думаю, що ці позиції, які були саме більш такі вразливі, бо тому що в нас, якщо взяти всіх півзахисників, то у нас є конкуренція що на правому, що на лівому фланзі. У центрі поля взагалі у нас дуже серйозна конкуренція, бо у нас є і молоді футболісти, і досвідчені футболісти. Ну і захист, ми знаємо прекрасно, що ми зимою взяли Петра Ковальчука, який нам допоміг. І я рахую, що поки ми вгадуємо селекцію тих футболістів, яких ми запрошуємо, вони оправдовують наші надії. І будемо надіятися, що ці 3 футболісти, які зараз прийшли в команду, теж будуть допомагати нашій команді здобувати перемоги. А ті гравці, які були того року травмовані, француз, зокрема Комар, в яких кондиціях, власне? Ну, чесно кажучи, я дуже радий, що вони вже себе привели порядок, вони вже відновилися, зрозуміло, що була дуже серйозна операція у Комара на коліно і був дуже такий довгий термін реабілітації, але зараз він працює в загальній групі і бачу, з бажанням працює, його нічого не турбує і думаю, що прийде збори і він почне грати за нашу команду. І француз так само з Громаляком, вони теж працюють вже в загальній групі і я сподіваюся, що чим менше травм буде, тим краще буде і буде здоровіша конкуренція.
Ну, вже є інформація, що перший тур команда проведе вдома, так, з чорноморцем. Наскільки це важливо, власне, щоб почати тут? Суперник дуже серйозний. Ну, це не дійсна інформація. Це, я вам скажу, це Руслан Романович захотів би, щоб команда Чорноморець сюди приїхала. Ми ще не знаємо, чи Чорноморець буде грати в першій лізі чи в прем'єр-лізі, тому що ми прекрасно знаємо, що Полтава знялася, яка вийшла в прем'єр-лігу, і там йдуть розмови, що чорноморці можуть вернути в прем'єр-лігу. Але насправді 27 числа, це тобто завтра, буде конференція ПФЛ, будуть вибори президента ПФЛ, і буде жеребкування, і буде складений календар, де ми маємо грати. Я сподіваюся, що ми перший матч будемо проводити вдома. Ми таке маємо бажання і звернулися до ПФЛ, щоб провести перший матч у нас в Івано-Франківську, бо тому що прекрасно ми розуміємо, що це буде свято для наших вболівальників, тому що вони скучили за футболом і всі хочуть побачити вже команду в першій лізі, як ми підготуємося, які команди приїдуть. Ми бачимо прекрасно, що перша ліга – це так як прем'єр-ліга, Металіст, Дніпро, Чорноморець, Кіровоград, досить такий склад учасників дуже сильний, і воно буде, напевно, і болівальникам, і нам, як тренерам і футболістам, цікаво участвувати в цих змаганнях, бо, кажу, воно не буде поступатися, напевно, прем'єр-ліці. Ми спілкувалися з президентом нещодавно, він озвучив завдання, щоб в десятку потрапити. Як ви вважаєте, це реально взагалі? Ну, ви зрозумієте одно, що ми дивимося, що ми маємо? Зрозуміло, що кожен тренер хотів би ставити максимальні завдання, але ми тільки попали в першу лігу і ми знаємо прекрасно, що наша команда грає тільки місцевими футболістами. І я думаю, що це завдання попасти в десятку, воно і є складне. Ну і думаю, що ми повинні виконати це завдання, бо тому що все рівно ми граємо для болівальників, і ми прекрасно розуміємо, якщо ми не будемо показувати якийсь результат, то люди не будуть ходити на футбол. І думаю, що це реальне завдання. Хотілося, кажу, щоб були вище, але для того треба інші можливості фінансові, інший склад футболістів, бо ми прекрасно розуміємо, що добиватися якихось успіхів, то повинні бути футболісти, які мають великий досвід виступів прем'єр-ліги першої ліги, ну і майстерність. Зрозуміло, що футболісти повинні бути більш масоровиті, але ми, як кажуть, руки не опускаємо. Ви бачите самі, що за 2 роки нашої команди ми прогресуємо, ми стараємося грати, ми стараємося вигравати, ми стараємося радувати наших болівників. І десь в нас виходить, десь не виходить, але в цілому я дуже задоволений цим сезоном, що ми провели. Були у нас деякі ігри, ми прекрасно всі розуміємо, і болівник розуміє, що ми не змогли обіграти ні одну гру з агробізнесу. Ну, але це є футбол.